Мене звати Ярипчук Олександр, я навчаюсь в 11-му школі класі Рівненської гуманітарної гімназії. Я є неодноразовим переможцем конкурсу «Патріотичний колектив» та фіналіст конкурсу «Сучасник та сучасниця». Мрію приносити користь людям та державі. Хочу вступити до Київського національного авіаційного університету. Моє життєве кредо – стався до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе.